Рівнянин Сергій Ващук, повертаючись увечері додому, став свідком того, як діти намагаються зняти ковпачки з автомобіля, припаркованого поблизу кафе. Я поцікавився, що власне сталося. Мені розповіли, що двоє малолітніх бігають, знімають ковпачки з автомобілів, як зараз цей челендж модний, так сказати. Ось, і відповідно я поцікавився, так як я ставлю свою машину там, так само на парковці поруч. Я поцікавився, чи можу чимось допомогти. Вони кажуть, що дітвора бігає, підбігають, тікають. Кажу, я вирішив допомогти просто-напросто по-людськи. Одного просто в мене була можливість, схопив його за майку, відвів туди до персоналу, де ми намагалися вияснити їхні якісь контактні дані, батьків, щоб якось провести якусь профілактичну бесіду. Проте вони ніяких нічого не змогли назвати, ніхто нічого не йде. Тому ми вирішили разом з персоналом визвати патрульну поліцію. Під'їхала патрульна поліція буквально протягом 10 хвилин. Аналогічно нічого вони дізнатись не змогли, тому поліція цих бешкетників, скажімо так, забрала і повезла по місцю проживання. На такий злочин підлітки йдуть заради того, щоб хизуватися своїми трофеями у інтернеті. Це зараз новий тренд у додатку TikTok. Діти викладають відео з цілими колекціями краденого, а також діляться досвідом стосовно того, як правильно відкрутити ковпачок з коліс. Полюють зазвичай на брендовані ковпачки, кольорові або незвичайної форми. Дехто своєю здобиччю навіть обмінюється і продає. Але за такі розваги можна потрапити під статтю. Із початку року у поліції Рівного зареєстровано 3 повідомлення про вчинення крадіжок ковпаків. За такі дії передбачена кримінальна відповідальність за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка. І санкція статті передбачає максимальне покарання у виді обмеження волі строком до 5 років. Психологиня роти поліції особливого призначення Олена Павловська розповідає, таким чином у деяких дітей відбувається процес дорослішання. Наші інтернет-ресурси, наше кіно, телебачення, воно просто майорить агресивним і жорстоким відео. Воно переповнене, перенасичене ним. А зазвичай ті діти, які викидають в тіктоках, в ютубі та врешті інтернет-ресурсах своє відео, це зазвичай підлітки. Підлітки – це діти, в яких тільки формується нервова система, стійкість, якісь принципи, моральні норми. Все це тільки формується, тобто вони дуже вразливі. Дітки, які більш стійкі, вони, звичайно, на такі речі вони не будуть здатні, вони не будуть цього вчиняти. А дітки, які більш схильні, більш слабкіша нервова система, вони відповідно і з задоволенням будуть виконувати такі речі. Вони будуть демонструвати це відео, даби підкреслити свою дорослість, свою незалежність, свою самостійність. Можливо, це хоче привернути увагу значимих для них рідних і близьких, можливо, своїх однолітків. Олена Павловська додає, для того, щоб ваші діти не ставали учасниками подібних челенджів, їх треба перш за все любити, чути та підтримувати і цікавитись власними дітьми. А це можливо лише тоді, коли дорослі почнуть розуміти себе. Адже все починається з нас. Тетяна Закордонець, Михайло Присяжнюк, Богдан Корбяк, телеканал ITV.